Але ще цікавіше і на порядку денному, і впевнені, що зрештою події сьогоднішнього ранку, а це спроба замаху на, навіть не спроба, а замах, тому що Трамп все ж таки отримав поранення, що ця подія, вона крутитиметься не лише сьогодні упродовж дня, а й впродовж кількох наступних днів, тому що світлини з Дональдом Трампом розлітаються зараз по соцмережах і по пресі як гарячі пиріжки. Конкретно 3 фотографії, де він закривавлений, де він здіймає вгору кулак, і от зараз на відео ви бачили цей момент. Якраз в моменті, коли до нього підбігли співробітники Служби безпеки їхньої, вона називається секретна служба, і закрили його тіло своїми тілами, він ще показував кулак, і саме це фото потрапило у заголовки всіх найбільших ЗМІ Сполучених Штатів, і не лише Сполучених Штатів, про це зараз говорять абсолютно в усьому світі. Нагадаємо собі, що це сталося під час виступу кандидата в президенти Дональда Трампа у Пенсильванії. От конкретно цей момент, де він показує кулаком, тепер найпопулярніший. Я от буквально в перерві між нашими ефірами зайшов у Твіттер. Весь західний Твіттер, вся західна спільнота говорить зараз конкретно про цей момент. І весь Твіттер просто всипаний фотографіями Дональда Трампа, який здіймає кулак догори. Дуже багато республіканців зараз це, зокрема республіканців, це поширюють. Це значно, за даними, уже які плюс-мінус публікуються, за публікаціями в ЗМІ, значно допоможе. Тобто це думки, звичайно, окремих експертів, але ми про це теж обов'язково поговоримо. Це значно може посилити рейтинг Трампа на виборах і зачепити навіть думку тих людей, які не визначилися щодо кандидатури майбутнього президента. Тобто вони все ж таки, зважаючи на замах, можуть змінити своє рішення в бік або на користь Дональда Трампа. Розслідування наразі триватиме. Попередньо відомо про те, що це 20-річний чоловік скоїв цей напад. Сам Трамп має поранення в праве вухо, але загалом одна людина також на цьому мітингу і загинула внаслідок цієї стрілянини. І внаслідок цих пострілів, тому що їх було кілька, як відомо. І це все відбувалося в дуже великому натовпі. Ну і зрештою за розслідування цієї справи беруться всі правоохоронні структури, в тому числі Пенсильванії, включно з Мін'юстом. А очолить це розслідування федеральна... Очолити це розслідування має ФБР, включно і навіть в парі із секретною службою. Це відомство, яке займається охороною перших осіб Сполучених Штатів, а також топ-дипломатів, топ-політиків та посадовців, називається United States Secret Service. Вони також будуть проводити власне розслідування, хоча, до речі, що цікаво, уже в соцмережах буквально після пострілу там минуло менше навіть години, а конспірологічні теорії почали з'являтися вже. Їх настільки багато, починаючи від того, що як агенти секретної служби змогли не побачити людину і не прочесати територію довкола, що врешті вилилося у цей постріл, і він навіть, можна сказати, був успішний, тому що в Трампа все ж таки влучили. І закінчуючи тим, що республіканці, або так радикально налаштовані республіканці, їх The New York Times колись таких охрестила трампліканцями. От, вони вже починають поширювати тези і думки про те, що зрештою стріляли прихильники Байдена, стріляли демократи, і це такий дуже великий розкол насправді в американському суспільстві між демократами і між республіканцями, конкретно між виборцями їхніми, які готові один одного вбивати, трощити за своїх кандидатів і за просування своїх кандидатів по цих політичних сходинках, особливо перед виборами, які мають відбутися в листопаді, як відомо. На цей момент Трамп після замаху заявив про те, що коротку таку заяву, скажімо так, поширив після інциденту з цією стріляниною на передвиборчому мітингу. Він надіслав листа з коротким посланням після того, як отримав легке поранення внаслідок стрілянини, і він написав: це послання від Дональда Трампа. Я ніколи не здамся. І лист підписаний, зрештою, його підписом. Цікаво, як розвиватиметься насправді ситуація надалі, тому що вона доволі напружена із тим, як зараз минає розслідування, як зараз це все сприймають республіканці, як про це пише преса, зрештою, тому що не варто забувати, що не проводили поки що і попередніх опитувань про те, за кого віддадуть свої голоси американці на виборах, а це нас тільки чекатиме насправді, тому що після цього такі опитування однозначно проведуть, і особливо після того, як в Трампа стріляли, незабаром
незабаром почнуть проводити перепрошую за тавтологію. Почнуть проводити соціологічні опитування, які мають показати, наскільки тепер є великим відрив між двома кандидатами. Тому будемо спостерігати за цією ситуацією, тому що вона насправді важлива з точки зору того, що від цього залежимо і ми, від допомоги Сполучених Штатів, від того, наскільки інтенсивно, наскільки багато вони надсилають допомоги, в тому числі і військової, і навіть, мабуть, найбільше військової для нашої країни. Тому важливо зараз тримати, скажімо так, руку на пульсі і бути в курсі того, що відбувається, зокрема із кандидатом в президенти Дональдом Трампом, тому що передвиборча боротьба в Сполучених Штатах настільки інтенсивна і непередбачувана, що готовим треба бути до будь-яких сценаріїв. Я нагадаю і зазначу, що на цьому фоні наш президент Володимир Зеленський відреагував уже на цю стрілянину під час мітингу передвиборного Дональда Трампа і побажав йому швидкого одужання. Про це наш президент написав у соцмережах. Я зацитую частинку. Я із жахом дізнався про стрілянину у колишнього президента США Дональда Трампа на його мітингу в Пенсильванії. Таке насильство не має жодного виправдання і не має місця ніде у світі. Насильство ніколи не повинно перемагати. Я з полегшенням дізнався, що Дональд Трамп зараз у безпеці і бажаю йому якнайшвидшого одужання. Висловлюю співчуття близьким жертви цього нападу. Це учасниця мітингу, яка загинула. Я бажаю сили всім, хто жахнувся цієї події. Я бажаю, щоб Америка вийшла із цього сильнішою. Ну і нагадаємо також собі, що про цю стрілянину висловився і у тому числі Джо Байден, чинний президент Сполучених Штатів. Він також відреагував на цю ситуацію, додавши, що в Америці немає місця для такого насильства. Він теж написав про це в соцмережах. Зацитуємо собі: «Мене поінформували про стрілянину на мітингу Дональда Трампа в Пенсильванії. Я радий чути, що він у безпеці і почувається добре. Я молюся за нього і за його родину, а також за усіх, хто був на мітингу, оскільки ми чекаємо додаткової інформації. Ми з Джил вдячні секретній службі за те, що вони доставили його у безпечне місце. В Америці немає місця такому насильству. Ми повинні об'єднатися як одна нація, щоб засудити це».